Намастунь, вітаю вас, шановне панство. Я називаюся Хельгі Палко. Це мій напарник Борщ, і ви потрапили до ніжного методу. Сьогодні я хочу вам розповісти про свій новий курс «Інструкція до м'язів». Сподіваюся, наприкінці цього відео вам краще буде зрозуміло, навіщо я роблю цей курс, що у ньому буде, і, власне, ви зможете інформовано вирішити, чи потрібна вам у вашому житті пригода типу участь у курсі «Інструкція до м'язів» від ніжного методу. Спершу дозволю собі трошечки контексту. У доволі ранньому віці, десь із настанням статевої зрілості, як тільки в мене з'явилися груди та округлилися стегна, я була переконана, що із тим терміново треба щось робити. Щось у моєму випадку означало худнути. Причому за будь-яку ціну. Таким чином я сіла на дуже багаторічний і дуже печальний дієтний потяг, який потягнув мене до самомордування голодом та абсолютно нерозумних фізичних навантажень. У мене в анамнезі була і дієта Рене Зельвегер, це 21 день їсти одні сливи, і пробіжки 10 кілометрів щодня, і в сніг, і в дощ, наче серце, і по 6 годин у танцювальному залі, при тому, що їла тільки каву і пилок. Думаю, ніхто не здивується, що цей потяг притягнув мене до цілого пакету харчових розладів від булімії та очисної анорексії і назад. У мене на 6 місяців десь в якийсь момент пропали місячні. Але, на щастя, в певний момент я сіла в інший потяг. Цей потяг, власне, називається «Ніжний метод». І в цьому потязі люблять гарно, корисно і достатньо їсти. Причому усі макро-групи харчових елементів – білки, жири і вуглеводи, плюс ферментовану їжу, а також у цьому потязі абсолютно обожнюють, дуже поважають і просто у захваті від м'язів. Нам усім із народженням видають певну кількість м'язів. Десь у районі 25 років ми сягаємо піку своєї м'язової маси і після цього починаємо потрошки мускулатуру втрачати. Особливо, коли не надто задумуємося над тим, як ми користуємося своїми м'язами і не робимо нічого, аби стримати цей процес втрати. І, власне, курс «Інструкція до м'язів» – це семитижнева спроба відповісти на питання, як користуватися м'язами таким чином, аби втрачати їх повільніше або не втрачати, та навіть нарощувати м'язову масу. У цьому курсі ми не готуватимемо тіло до літа, не спалюватимемо свої ненависні жири, принаймні не на цьому буде головний акцент, і не намагатимемося зробити свій живіт пласким. До речі, качати прес уже давним-давно не в тренді, від цього тільки поперек болить. Натомість ми спробуємо самостійно побудувати собі програму тренувань на тиждень. До речі, приклад логіки такої програми ви зможете знайти у статті в описі до цього відео. Отже, про що буде курс? Блок перший, вступ, буде присвячений такій собі орієнтації, загальним принципам користування м'язами. Також ми поговоримо про лінь. І дізнаємося, чому займатися спортом, робити вправи, бігати марафони, підіймати штангу, качати наші біцепси і трицепси. І з точки зору еволюції, насправді, не така вже й природна затія. Це щось, що людство вигадало зовсім недавно, і це взагалі-то не природно. Словом, ми будемо детально знайомитися із методологією. У блоці номер 2 ми говоритимемо про нашу форму, тобто нашу поставу, і ретельно пройдемося по темі того, як наш орган постави або орган форми, наша сполучна тканина, наша фасція забезпечує нам нашу структурну цілісність. Це також буде чудовою нагодою для нас подосліджувати, проаналізувати власні стратегії взаємодії із гравітацією та
та подивитися, яких ми постуральних звичок встигли набратися за своє життя і що із ними можна робити. Блок 3, нарешті, про м'язи. У цьому блоці ми поговоримо про те, навіщо нам м'язи, навіщо про них дбати, розглянемо біологічні, базові біологічні процеси, які відбуваються у м'язовій тканині, а також поглянемо на три типи м'язових тканин – нашу скелетну мускулатуру, наші всі біцепси, трицепси та сідничні м'язи, гладеньку мускулатуру, до якої у нас немає прямого доступу, і окремий тип м'язової тканини, який настільки важливий, що обслуговує один орган – серце. І, власне, блоки 4, 5 і 6 будуть присвячені детальному розглядові кожної окремої м'язової тканини. У лекції номер 4 ми поговоримо про нашу скелетну мускулатуру дуже детально. Поговоримо про те, наскільки для неї важлива сила. Спойлер, дуже важлива. Це материнська характеристика скелетної мускулатури, на якій будується все інше. І, відповідно, поговоримо про те, що, скільки та як потрібно робити, аби посилювати свої скелетні м'язи. У блоці номер 5 ми поговоримо про серце та, власне, серцевий м'яз, який забезпечує його роботу. Розберемося із тим, що таке максимальне споживання кисню, або англійською VO2max, і як його тренувати. Поговоримо про те, що таке варіабельність серцевого ритму, або англійською HRV, Heart Rate Variability, і що воно означає, а також дуже інтимно познайомимося із найкращою подружкою серця, нашою діафрагмою. Блок 6 буде про гладеньку мускулатуру, відпочинок та відновлення. Він буде про м'язи, до яких ми не маємо свідомого контролю, але без яких всім іншим м'язам, у тому числі скелетним і серцевому м'язові, дуже кепсько. Ми говоритимемо про сон, про харчування, про відпочинок як особливу форму руху та накопичуватимемо собі, формуватимемо собі свій власний репертуар практик для того, щоб качати гладеньку мускулатуру. І, зрештою, блок 7, фінальний, останній, буде свого роду інтеграцією, у якому ми відточуватимемо та припасовуватимемо до себе, до своєї власної біографії, те знання, яке ми отримали протягом курсу. Ми будемо говорити про те, яким чином враховувати ритми, циркадні ритми, наприклад, дня та ритми свого життя, наприклад, менструальний цикл та менструальний статус у побудові своєї практики. І так, як зробити так, щоб наша практика фізичної активності вписувалася у наше життя. Словом, загалом вчитимемося вписувати свої уявлення або бажання щодо того, що мають робити наші м'язи у своє неідеальне, хаотичне та реальне життя. Усі лекції будуть доступні у записі, доступ до них лишається учасникам назавжди. На ознайомлення та переварювання матеріалу із однієї лекції та виконання практичного завдання у учасників буде тиждень. Тобто курс розрахований на 7 послідовних тижнів. В результаті, після 7 тижнів, ми будуємо собі програму. Звісно, ви можете розтягнути це задоволення на довше, або повторити цей курс у майбутньому, або повернутися до певних його блоків. Усе на ваш розсуд. На тому я щиро дякую вам за вашу увагу. Тепер у вас точно є достатньо вхідної інформації, аби вирішити, чи потрібен вам такий курс. Тому вихід за вами. Посилання на сторінку курсу з усіма деталями та формою реєстрації я залишу в описі під цим відео. Там само в описі я прикріплю посилання на кілька статей, які, сподіваюся, краще вам продемонструють мій спосіб мислення і, відповідно, мій стиль викладання. Бажаємо вам гарного продовження або завершення вашого дня і сподіваємося до зустрічі в курсі «Інструкція до м'язів». Давайте сильніше ти разом. Па-па.